1 листопаду були такі, як нам треба. Вон, дивіться, понад 12 годин пройшло, а з нього ще дим курить. Добре, сьогодні підводимо підсумки жовтня і нашого перебування на півдні, тож буде багато цікавої інформації. А поки деталі про знищення одним екіпажем FPV тих трьох ворожих БТРів. Зараз. Щоб ви раптом не подумали, що сьогодні вдруг було без... ...днями раніше палили, показував. До речі, непогано виглядає. Вон, хробак прийшов перевірити. Не буханця, а по консерву. 31 жовтня, погода чудова. Мавіки, на жаль, не літають. Подавлення сильне, розвідка налітала. Бетера, що стоїть обабіч, і щось знову курить. Пізніше ми дізналися, що працював дружній підрозділ 35-х морпехів, кидаючи по ньому. Так, той бетер виглядав зранку, момент виявлення. Відео не птахів мадяра, відео когось з дружних підрозділів розвідників, котрі його налітали. Що він тут робить, не зрозуміло, не видно на ньому якихось видимих ушкоджень, щоб він підірвався на міні. Але стоїть він тут зайве, і та помилка буде хробаків буде виправлена. То відео роботи все тільки, щоб того хробака знищити. Тепер вам зрозуміло, чого з нього курить, але ми робимо свою роботу, тож пілот FPV птахів мадяра виходить на бойову позицію і у башту ззовні. Ну та й б'є. Як каже пілот, свят, з цим бетером покінчено. Поки курить, далі запалає. Красені пілоти FPV, команда Кліми птахів мадяра робить свою роботу. Ну, ви в курсі. Очі та жало. Дім далі. А тут вже перші язики полум'я з'являються. Коротше, бетер без шансів. На тій дорозі вже велика південна купа. І то тішить. Бо то лише початок, хробаки. Так він гайдав на ранок 1 листопада. Ну, але той день, вчорашній, 31 жовтня, ще не закінчився. Була купа інших цілей. Сьогодні показую лише бетери, бо як все показую, то дуже довге кіно виходить. Ідім далі. Тим часом виявлений ще один хробачий бетер, що потребує до себе уваги, бо стоїть прямо у дороги. Отак от нарвано і безхозно. Тож зараз будемо його працювати. Проводи. Воно не трусяться, і бетеру суттєвої шкоди не наніс. Негайно повторюємо враження, ціль його знищення. Наступний дрон вже на цілю. І що ми бачимо? Третій бетер нарешті загоряється. Так, ми на нього використали не один, а два дрони. Та й на попередній використали два. Та й навіть якби 5 використали, та хрень коштує сотні-сотні тисяч доларів. А деяка й декілька мільйонів доларів. Тому рахувати ті дрони, один дрон, одна ціль, не варто. Розгоряється, на мій погляд, суб'єктивний, не кидайте каміння. Розгоряється той бетер, вон полум'я на ньому. Робити то він буде тривало і повільно, але результат-то ви вже знаєте. З анонсу. Ось вам показую. Добре, паралельно пропрацювали FPV-шники дружнього підрозділу. Чи 35-ї морської піхоти, чи 38-ї, а то наш хробак горить. З'являються професійні команди пілотів. Тина маслом. Отут горить спалена. Чи то беха, чи то бетер.